И замерз просто. Я що, перший раз? Ну, ви ж розумієте, що просто так це не буде. Коротше, корупціонери, кажіть, скільки ви хочете, то ми зробимо. Так теж не буде. А що не буде? А ми все купляється за гроші. Правильно. Це корупціонери. Це корупціонери, я не ясно так заберу. О, це вже взятка перша. Значить так, ти повинен сьогодні доказати, що ти гідний нашої нареченої, що ти гідний наречений, і ти повинен пройти певні... А ви певні... ще сумніваєте? Ну, кажіть. О, там листів так багато. Ні, не багато. Значить, так, ну ти повинен ще довести те, що тобі нічого не шкода в фінансовому плані, що для неї. Гроші? Так от. Вони потім розберуться. Вони розберуться за собою. Бо за деньги не покупають, дівчатки. Так от, перше завдання. Перевірити, як добре ти знаєш свою обранку. Та знає я її вже добре. Проведемо експрес-тест. Скоренько, бо у нас там ЗАГС чекає. Ну давайте скоріше, бо вже ЗАГС чекає, мені вже треба бігом. Улюблений колір наречений. Де фотограф? Зелений. Червоний. Синій. Синій, так. Улюблений продукт. Він дуже гарний продукт. Продукт? Банан. Шуба. Ну, в якомусь плані риба в будь-якому вигляді. Чого найбільше боїться? Вона? Явище. Підказка. Грому. Та ні. Підказка. А все, ми ж свої, ми замовим хати. Грому, так. Якого кольору очі? Це тьотя до неї не знала. Зелень, корінь, зелень. Самі гарні. Самі гарні. Зелені. Зелені. Коли почала зустрічатися? Коли? Осінь, послезавтра. Якого року? 2016. Молодець. Коли зробив пропозицію? 8 березня. Ну все вам треба знати. Правильно, коли у Ані день народження? 29 грудня. Перед Новим годом, коротше. Хто Аня по гороскопу? Козірог. Не грудня. Правильно. Да, козірог. Які улюблені квіти? А вона квіти не любить. Неправда. Рози. Орхідеї. Ти пробував до рози? Неправда. Троянди. Хорошо, хорошо. Ромашки. Ромашки. Яку машину хочеш? Рендж Ровер. Молодець. А що тьоща купить? Яку хоче? Чи чого питаєте? Повні імена майбутніх тещі тестів. Ого. Це що на допросі чи що? Це точно, як в цьому. Це правильно сказав. Он за временем пошукав. Та ні, ну це... Мама і мама! Мама і мама, так. Ну, як, судячи з результатів, тобі є ще що про неї дізнаватися? Так що давай гроші. А гроші за що? Скільки є? Тющі на участь вийти. Є багато, скільки ви хочете? Та нема грошей.
Нема грошей. Не вірю. Тоді гроші це гроші. Вопрос був який би. Дайте гроші. Не сказали. Дай їй гроші. Це так на що наречено? За гривню не прокатить. Ну ви тут наскільки неправильно відповіли. Два дам. Два. Дві гривні. Вісім. Вісім гривень треба. Хоча б. Ми тут вам ще чаю вихи. За неправильну відповідь. Ще вам на чашу. Спасибо. Наступне завдання, звісно. Це точно то. Ми зараз винесемо коробку. І ти повинен бути вгадати, що в ній. Туфлі. Це річ, яку вона використовує майже кожного дня. Має її вже п'ятий рік, бо це пов'язано з її професійною діяльністю. А, то я знаю, що це таке. Що це? Це те, що давлення мірити, так? Неправильно. Халат. Ще є варіанти? Халат. Молодець. Я знаю. Так. Далі, щоб наші друзі не скучали, для вас буде таке завдання. Ви повинні. Друзі наші замерзли. А я вже замерз. Куди це не годи? Мені вісити просто не віддам. Давайте, ми так просто не беремо. Я потім вже після свадьби заходжу. Дощ пускається. Подожди. Там написано все. Забирайте ту книгу. Вибери ще трьох друзів. Кого? Трьох друзів. Що там є? Старший, ти і ще двох. Сашкова, так, да, є, все, всі є. Да. Та що за путанина? Передайте хліб. Кому? Не знаю. Нізя хліб передавати. Він за мене з хлібом буде. Ну, да. Це вже все. Що, це хата на тата чи що? Так. Це зверху. Ну, як не знаю. Правильно, тільки Ігор. Дивіться, точно хата на танці. Це зверху. Хто ще? Фотографи не цепляють. Так, це зверху. Прийняв. Хороший. Це крутець зараз буде. Четвертий. Тебе Р ззаду, Сережка. Спереду яка? А. А? Розбирайтеся з буквами. Скажіть бігом, яке слово. А, значить, розібралися, по якій буквою ззаді? Ми повинні зараз побудувати слова. Найвідоміший телевізійний лікар планети. Я що знаю? Правильно. Збирайте. А, повернись. Лицом, лицом. Проводи після першого стола, хто там який. Це дуже хрещена мати для батьків похресника. Хто? Хрещена мати. Кума. Правильно. Кума. Ось як кума. Ну і... Здесь все. Ні, ні, браво, браво. Це вже десь... Є такий конкурс, щоб всі бачили. Корм. Правильно. Корм. Корм. Давайте побачимо. Варвара, краса, довга. Краса. Правильно. Вміють вони крутяки, молодці! Молодці! Ну ні-ні! Ні-ні-ні! Та ну як я так зробити? Таке грошей за людину, таке безцінна вона! Що ви мілочитесь? Так дивіться, ви ж самі ціну піднімаєте! У вас нема таких грошей! Все, далі варто! І за праніку! Дайте на номер карточки, ми перейшли! Давай! Та вже йдемо, що ще? Давайте тримаємо! Ну як це може? Хватить! Нормально! О, ти не розумієш розмова! Сережа, на! О, то це дуже жирно буде! О, так правильно! Все, це вже все! Подивись! Подивись! Ви що думаєте? Подивись! Нормальні? Все? Все, за такі гроші вже до самої невести! Свободні! Ні-ні-ні, свободні, все! Так, букви! Привет, привет! Здрасте! Да не, уже все, уже мы проходим. Уже там договорились.